Вигнанці і вигнанки, всім привіт! В цьому відео я хочу вам розказати і показати, що потрібно для того, щоб пройти всі 3 складності Врагни, і що варто взяти з собою окремо на кожен з режимів. Поїхали! А почнемо ми з самого простого і звичайного режиму, якого я раджу фармити всім новачкам і через який має пройти кожен вигнанець Грімсоул. Тут нам рекомендують шкіряні обладунки і одноручний меч. Ви можете одягтись так, як тут рекомендовано, але я вам скажу, що його можна з легкістю пройти, навіть одягнувши фул тряпчаний сет і тільки шкіряний нагрудник, отримавши в сумі приблизно 100 броні. Зайшовши на локацію і навіть після початку бою, ви завжди можете вийти в туман і втікти з поля бою. Спершу побігайте по локації і огляньте її, подивіться, де можна пробігати, а де можна застрягти, через що можна пробігати, а через що ні. Ось це місце з черепками, поросше довкола грибочками, Врагна використовує для телепорту після того, як ви віднімете їй якийсь відсоток хп. Таких місць тут багато, але подивись на карту. Значок голови боса завжди нам показує напрям, в якому вона знаходиться, тому нам не потрібно її шукати. Ось ці колони можна використовувати як укриття від служанок та від черепків, які випускає Врагна кожен раз, як телепортується. Про них я розповім, коли почнемо бій. І ще одне. Ти можеш тут бігати скільки хочеш на будь-якому режимі до моменту, поки не підійдеш надто близько до боса, щоб вона тебе побачила. Ну і перейдемо до самого бою. Підійшовши до неї, вона пару секунд пробуджується, після чого починає йти до тебе і атакувати. Якщо ти відбіжиш занадто далеко від неї, вона почне кастувати зелені черепки. Час від часу до нас прибігатимуть ось такі служанки, в яких 25 здоров'я, і пулятимуть в нас дротики так само з чистою шкодою гниллю і фізичною шкодою. Взявши звичайну шипасту палицю на 26 шкоди, їх можна ваншотити. А тепер давай перевіримо, скільки шкоди наносить один її черепок, маючи 100 броні. 26 чистої шкоди гниллю і 9 фізичної, в сумі 35. Отримавши таких 3 черепки підряд без хіла, можна навіть і вмерти. Тому наша тактика тут максимально їх оминати, а черепки після кожного попадання знижують швидкість бігу на короткий час, збільшуючи шанси зловити ще один черепок. Тому будьте уважні. Інколи замість автоатаки вона викликає в області перед собою шипи, які наносять приблизно таку саму шкоду, як один черепок, тому з цієї оранжевої зони краще одразу вибігати. Після її телепорту і взагалі завжди спочатку в пріоритеті треба виносити її служанок, бо вони є найбільшою причиною поломки броні, а коли їх збігається троє, то стають небезпечними. Щоб Врагна перестала кастувати черепки, до неї треба близько підійти, приблизно зайшовши в коло грибочків. Ось і вся тактика. Перше, вбиваємо служанок, друге, ховаємось від служанок і черепків за колонами, третє, вибігаємо з оранжевої зони її шипів, і четверте, саме головне правило, ламаємо їй кабіну до самого кінця бою. Врагна переможена. Лут в неї для новачка дуже крутий. Гнилі кинджали, сет нічного мисливця на уклін і навіть бронзовий щит. Маючи все це, ви з легкістю будете проходити звичайний режим першого поверху від ріків. А є навіть шанс отримати унікальну зброю, з якою можна розвалювати рицарів. З цією ми покінчили, тепер давайте перейдемо до героїчної. Тут нам радять брати бронзовий сет, а також вогняну або льодяну зброю. З обладунками я повністю погоджуюсь, а от по зброї то тут не обов'язково мати вогонь або лід. Можна пройти навіть звичайними скімітарами або клейморами. Так, звісно, якщо ви маєте льодяний топорик, вогняний меч або просвітитель, ви набагато швидше її знесете. Зайшовши всередину локації, вихід заростає шипами і ви вже звідси не вийдете. Або ви, або вона. Іншого виходу немає. Тому тут я б радив вам випити Петра перші рази, щоб мати другий шанс. По навикам я тут майже нічого не взяв, а ви можете взяти і бути напевно сильнішими. По броні я раджу брати збірку приблизно 350-400 броні, зброю на 60 і більше шкоду, щоб шотати служанок. Я ще взяв з собою трохи сету з захистом від гнилі і лід, щоб показати вам, як це все тут працює. По хілу можете взяти бочки або будь-який хіл на 80-100 хп, щоб мати змогу нормально вихилюватись від її атак.
Черепків вона випускає тут набагато більше, ніж в звичайному режимі. Служанки приходять частіше і їх швидкість атаки, а також разова шкода теж збільшена. Тактика на всіх режимах однакова, просто чим важчий режим, тим більша шкода. Більша швидкість, більше черепків і більша швидкість виходу служанок. Тут у служанок приблизно 55 хп, тому беріть обов'язково зброю, яка буде їх ваншотити. Тепер давайте спробуємо піймати черепок на героїчній складності, маючи 374 броні і 0 захисту від гнилі. Як бачите, 60 чистої шкоди гниллю і 12 фізичної, в сумі 72. Якщо ви підряд піймаєте такі два черепки, це одразу телепорт додому. Тому поки ви не звикли до неї, я раджу брати сюди хоча б одну або дві частини захисту від гнилі. Так ви витратите менше хіла і буде шанс вижити. Тепер давайте спробуємо на неї клеймор. Як на мене, то це ідеальна зброя для героїчної врагни. Ви можете взяти з собою одну зброю на 55 шкоди на служанок і клеймор на самого боса. Тепер до вашої уваги шкода льодяним топориком. В сумі 76 шкоди. В порівнянні з клеймором, який наносить 59, різниця невелика, але вона є. Тому якщо ви хочете швидше її зносити, можете взяти стихійну зброю, а клеймори приберегти на когось іншого. Ось і все. По затратам я не скажу, що дуже багато, якщо комбінувати, але думаю, якщо взяти 1-2 скімітари або 1 скімітар і 1 клеймор, її можна перемогти. По луту тут дають ось такі класні топорики з шансом на подвійну шкоду. Сет берсерка ідеальний в катакомби і навіть є шанс отримати одну з легендарних, по типу меча, буздиханна або кіхті. Також тут можна отримати унікальні і рідкісні частини для збірки столів бронника і зброяря. А нам залишилось розглянути останній і найскладніший – це легендарний режим. Тут нам рекомендують брати комплект з захистом від гнилі, а також дворучну вогняну або льодяну зброю, і з усім цим я повністю погоджуюсь. Ти можеш почути десь, що можна пройти і за 3 частини сету від гнилі, але так проходять гравці, які вже її вбивали 30, 40, 50 і більше разів, і вони проходять її без помилок, тому одразу подумай, чи варто економити, якщо є великі шанси впасти і втратити все. Так само, як на героїчній складності, вихід тут зачиняється і ти не зможеш вийти до кінця бою. Якщо вмираєш, локація оновлюється і лут з твоєю екіпіровкою зникає назавжди. До початку бою тут можна бігати і оглядати локацію, розставляти пастки і таке інше. Одним із дорогих, але легких варіантів проходження є розстановка 3 льодяних рун. Загнавши туди 3 служанок, вони заморозяться на 1 годину і під час бою з врагною більше не приходитимуть. Але якщо ти фармиш її на постійній основі, то ти вже ветеран і цей спосіб є для тебе затратним. Я покажу те, яким способом проходжу її я. Якщо в тебе небагато стихійної зброї, як у мене, то я раджу на служанок додатковий слот поставити якусь швидку зброю, наприклад, алебарду на 90 плюс шкоди, щоб ваншотити нею служанок. Взяти стак топового хіла, мазь, амулет, випить Петра, концентрацію і можна навіть випити вдачу. Береш максимальний захист, який в тебе є. В цьому відео я тобі покажу 3 стихійні зброї, якими я люблю її проходити. Ще я завжди, коли в мене є, беру 1 руну вогня, щоб легко розпочати з нею бій. Мені завжди не вистачає 1 алебарди або коси, щоб вбити її, але з руною їх міцність навіть трішки залишається. Поставивши руну, я спочатку її заводжу туди, а потім починаю битися.
Перша зброя – це льодяна коса. Під неї я раджу брати 4-5 банок мандрагори або монастирки і пити її перед кожною битвою з босом. Все це тому, що коса дуже повільна і відчувається, наче її не вистачає швидкості, а з мандрагорою її швидкість стає приємною. Хочу ще поділитися з тобою одним лайфхаком. Завжди підбирай комфортну сторону, з якої до неї краще підбігати. Бо якщо вона внизу, то бігти до неї зверху вниз проблематично через погану видимість черепків, тому краще забігай до неї зліва, справа або знизу. Зараз демонструю тобі шкоду по ній льодяною алебардою. Тепер давай порівняємо її з вогняною алебардою. Льодяною алебардою шкода сумарно була 96, а тут 104, дивлячись по першому удару без прокляття. Різниця невелика, тому вважаю ці дві стихійні зброї найкращими проти неї. Давай тепер спеціально зловимо черепок і подивимось на його шкоду. 30 чистої від гнилі і 12 фізичної. Наскільки я пам'ятаю, якщо без короба і без мазі, то чиста шкода гнилю проходить під 40. А тепер уяви, скільки це без короба і з неповним сетом. Звісно, що без жодного захисту від гнилі це одразу ваншот. Якщо взяв з собою поломаний сет, не забувай поглядувати на його міцність, щоб він випадково не злетів під час бою. По луту в ній зазвичай падає 2 легендарні зброї і 2 частини сету єгеря, який дуже класно себе показує в катувальниках, особливо на другому поверсі. Також тут є шанс на креслення короба Врагни на сам короб і на колекційний крилатий короб. Деталі на столи випадають рідко, але тут їх можна фармити всі, від рідкісних до легендарних. На цьому я з тобою прощаюсь, сподіваючись, що це відео стало для тебе корисним. Не забудь оцінити його вподобайкою і підписатися на канал, щоб не пропустити більше таких відео і прямих трансляцій зі мною. І як завжди, з вами був Грібовер, всім пока-пока.